почувається Ніна Арсенівна? Почувається. Почувається. Ростемо. Скажіть, будь ласка, оцей вчорашній, да, чи який там? Вчорашній. Вчорашній жест, так? Це що так? Це потреба? Чи це, ну, жіноча примха була? Ви знали, що вона... Це потреба. Це треба робити. Да, це моя примха. Це, по-перше, повага. Артист має звертатись до артиста зі сцени. Була нагода, тим паче перед жіночим святом. Я скористався нагодою. Тому я гадаю, що все співпало гарно. І було неочікувано, був сюрприз, принаймні.